Губернатор області Юлія Світличина зустрілася з колективом Харківського оперного театру. Очільниця регіону провела особистий прийом громадян. На заході побувала Кристина Загребельна. Робітники закладу зверталися до Юлії Світличної з різними питаннями соціально-побутового характеру, з проблемами у сфері охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Роман Гордеєв, соліст оперного театру, працює тут вже 7 років. Півтора місяці тому відчув себе погано. По допомогу на лікування прийшов до Юлії Світличної. Болезнь моя, которая полтора місяця вже лічуся, реактивний артрит, попросив матеріальну допомогу, ходатайство допомоги, пообіцяли допомогти. Світлана Юшинова працює у театрі вже 25 років. Вона також звернулася по матеріальну допомогу на лікування чоловіка. Я дуже благодарна, що адміністрація місті з Юлією Олександровною організувала таку зустрічу. Это очень важно, когда действительно, вот говорят чиновник, а чиновник – это человек. И когда человек занимает определенный высокий пост и помогает, проникся той проблемой, которую каждый из нас переживает, это очень хорошо, это просто велико. И дай Бог, чтобы нам таких руководителей побольше. Смотришь, и радости будет больше, и горе уйдет. Загалом до губернатора звернулися 12 працівників театру. Здебільшого питання стосувалися саме допомоги на лікування. Я вас прошу там, де це необхідно, директору департаменту, руководителі департаменту, підготувати необхідні документи, підготувати необхідні справки для того, щоб винести, обробити це і в найближчі сроки допомогти людям. Нагадаємо, напередодні Юлія Світлична повідомила колективу театру, що з липня робітники будуть отримувати заробітну плату з коефіцієнтом, який мають національні театри. Питання несправедливості нарешті зникло. Я коли почула, що є таке дискримінаційне питання щодо ненадання вам надбавки і премії до окладу, мене це дійсно вразило, тому що інші національні мають. А Харківський, один з найпотужніших і найгарніших, 8 років бився, всі вам обіцяли, мабуть, усі писали грозні листи, але питання не вирішувалося. Але завдяки гарній, активній вашій позиції, завдяки підтримки Міністерства культури, завдяки дійсно підтримці адміністрації президента, нам нарешті вдалося відстояти тарифні ставки усім вашим працівникам до рівня національних. Загалом Юлія Світлична пообіцяла працівникам оперного театру всіляку підтримку. Ми і в дальнейшем будемо підтримувати вас новими проектами і новими програмами, які є на міжнародній арені. Уже многие посольства хотят реализовывать совместно культурные проекты именно с оперным театром. И это хорошо и здорово, и правильно. И эти проекты, они теперь реализуются, совместные проекты, не только на территории области. Они выходят из-за пределы Харьковской области, и вы выезжаете теперь в другие регионы для того, чтобы показывать свои представления. Это очень хорошо. Нагадаємо, Юлія Світлична регулярно проводить виїзні прийоми громадян у районах та на підприємствах Харківського регіону. На декількох великих промислових підприємствах у постійному режимі працюють приймальні керівника області. Кристина Загребельна, Катерина Махова, Дмитро Позняков. Вечірні новини.